У нас є сьогодні центр бездомних, безпритульних, і ми там маємо банк одягу, але він не такого зразка, який би я хотів бачити. Там потрібно зробити ремонт, реконструкцію і зробити його на ній, що людина приходить, сім'я приходить, що вона повністю все виставлено по розмірах, по періодах ділися, подивилися те, що вони бажають, і в нас є можливість забезпечити, щоб воно просто не пропадало.